Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Військовослужбовці 44-ї окремої артилерійської бригади вийшли на марш «Хода мужності» в Тернополі. Близько 1500 армійців пройшли шеренгами під супровід військового оркестру. Про це розповів пресофіцер 44-ї окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Колона пройшла приблизно 3 кілометри, вирушили із вулиці Дубовецької, пройшли вулицею Крушельницькою, тоді пройшли Замковою, Руською і Миру. Я тільки недавно випустилася з Національної академії сухопутних військ. І на службі всього лише 5-й місяць. Але вже встигла побувати в зоні ООС і от повернутися. Були забезпечені всім повністю. Ну, звісно, це війна і ніхто не обіцяє там гарних умов, так? Але було, хватало всього. Біля меморіальної стели поряд із пам'ятником Степану Бандері поклали квіти та вшанували бійців, які загинули під час російсько-української війни. Військових зустрічали тернополяни і курсанти Тернопільського військового коледжу. Вони розгорнули 30-метровий прапор України. Вітаємо захисників України з поверненням додому! Слава! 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 Треба віддавати шану тим людям, які захищають Україну, які борються за Україну, які люблять Україну, які шанують Україну, які мають в серці своєму Україну. Далі військовослужбовці пішли до Палацу культури Березіль. У Березолі їх нагородили. Захід організували з нагоди виводу підрозділів 44-ї окремої артилерійської бригади із зони проведення операції об'єднаних сил. Більше про це дивіться у наступному випуску новини о 17-й годині. 15-річного Віктора Груб'яка з Козівського району розшукують 6-й день. Хлопець зник у ніч з 21 на 22 листопада. Він родом із села Золота Слобода. Рятувальники, поліцейські, нацгвардійці та жителі району після інструктажу вирушили на пошуки хлопця. Вони використовують дрони та пошукових собак, повідомив начальник оперативного координаційного центру Віталій Осадчий. За його словами, шукають у полі від Козови до Золотої Слободи. Також рятувальники проламують лід на Козівському ставі. Нагадаю, вчора шукали хлопця близько 350 людей. Зараз у Козівському районі перебувають наші кореспонденти, тож більше про це ми повідомимо вам о 17-й годині. До цього оновлення шукайте на нашому сайті або ж фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Тернопільський апеляційний суд не задовольнив клопотання одного із чотирьох обвинувачених у вбивстві колишнього депутата Кременецької міської ради Віталія Ващенка Олександра Закутнього. Наразі він перебуває у Чортківському СІЗО. У клопотанні обвинувачений просив звільнити його з-під варти під заставу або обрати інший пом'якшувальний захід, повідомила вдова загиблого Наталія Ващенко. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. 155 учасників з Миколаєва, Києва, Херсона, Одеси, Харкова, Дніпра, Чернігова, Івано-Франківська, Львова і Тернополя долучилися до туристичного форуму «Тернопілля-2019». Захід розпочався об 11-й годині в Українському домі «Перемога». Його організували на двох локаціях – це виставковий зал і дискусійна платформа.
Це перший поверх Українського дому «Перемога». Тут організували виставкову залу. Представники туристичних об'єктів та туристично-інформаційних центрів області представляють свої послуги. Також розповідають, як створити туристичний об'єкт, з чого він має складатися та як зробити, щоб він був впізнаваним. Ганна Павлюк представляє Кременецький ботанічний сад. Представляємо екологічно чисті фіточаї, які зібрані з власної сировини. Представляємо цікаві дуже буклети, вадемекум про Кременецький ботанічний сад, словник-довідник, а також атлас лікарських рослин. Мандрівник і спелеолог Борис Гора прийшов на форум із котом на ім'я Бабай. Чоловік розповідає, чому відвідує захід. Туристичний форум, хотів подивитися саме, що тут цікавого такого, плюс багато друзів, знайомих є, побачитися. Та й от цікавість, один з тих варіантів, де от можна отримати якусь певну інформацію, контакти, зв'язки. Ну а вже далі люди самі вирішують їхати і де відпочити, чи якісь враження отримати. Працівниця національного заповідника замки Тернопілля Зоряна Мазуранчик приїхала із Баража, щоб представити 11 замків. Ведучим замком є Збарашницький замок, який розташований в місті Збаражі, замок князів Збаразьких 17 століття. От наша організація займається вивченням, популяризацією, реставрацією, музифікацією замків. От в даному випадку ми презентуємо літературу, яка розповідає про історію замків. Начальник управління туризму облдержадміністрації Ростислав Яцьків розповідає, про що інформуватимуть спікери. Об'єднані територіальні громади зможуть дізнатися, що їм робити, як робити і до кого можна звернутися, щоб їм допомогли. Медичний туризм. Однозначно, що Тернопілля має великий потенціал і спільно з оздоровчим туризмом, медичним туризмом можна працювати дуже гарно. Окрім цього, ми розповідаємо про те, як потрібно працювати в дестинаціях, тобто який менеджмент потрібно запровадити в дестинації. Це актова зала Українського дому «Перемога». Тут розповідають, як розвинути туризм у громаді. Голова Всеукраїнської федерації роботодавців у сфері туризму Тетяна Тимошенко приїхала із Києва. Один вкладений в туризм долар дає на виході 7. Ми говорили про те, як на території, на певній території, наприклад, в громаді, розвинути туризм. Це називається кластерна методологія, це європейський досвід, це методологія створення кластеру. Якщо у вас на території громади є люди активні, які хочуть приймати гостей, вони повинні об'єднатися в команду однодумців і запропонувати туристу, наприклад, мені з Києва, комплексний туристичний продукт. Представниця Настасівської ОТГ Оксана Зазуляк приїхала, щоб дізнатися, як залучити туристів у свою громаду. Ми хочемо розвивати, привабити туриста. Сьогодні приїхали сюди, щоб набратись досвіду, подивитися, як інші розвивають туризм, як створюють фудкорти, щоб привабити не тільки місцевих жителів області, а також і з інших областей України. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Триватиме форум 2 дні. Завтра форум відбудеться у Кременці. Фінансують захід із фондів програм розвитку туризму в області та програми міжнародного співробітництва з міського бюджету Тернополя та за кошти Тернопільського міського туристично-інформаційного центру. Вартує проведення форуму 40 тисяч гривень, каже Ростислав Яцьків. Перший туристичний форум Тернопілля в обласному центрі відбувся 28 листопада 2018 року. Другий інклюзивний показ мод відбудеться сьогодні о 17 годині 20 хвилин у концерт-холі «Подоляни» у Тернополі. 44 учасники дефілюватимуть в одязі від тернопільських виробників, які безкоштовно надали для показу. 30 моделей – це діти з інвалідністю, ще 14 – пенсіонери, учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила організаторка заходу Ольга Гордієнко. Нас приймуть участь молоді люди з інвалідністю, їх є 30 чоловік. Це є учні Тернопільського навчально-реабілітаційного центру, це є учні спеціальної школи Тернопільської міської ради, це є молодь громадської організації «Бебіко», а також сюрпризом буде це дефіле дівчаток з школи слабочуючих. В супроводі усі наші моделі будуть йти в супроводі людей поважного віку, це учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Вони будуть дефілювати в одязі тернопільського виробника. Захід якби приурочений до Міжнародного дня людей з інвалідністю, але ми робимо акцент все-таки на тому, що свою молодь може реалізовувати свої мрії.
Нагадаю, вперше інклюзивний показ мод провели 22 листопада у 2018 році. Тоді дефілювали 31 учасник. Зараз ви бачите, як це відбувалося. Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017 року. З того часу проводять тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила координаторка соціальної ініціативи Ольга Гордієнко. І на цьому у мене все. Більше дивіться вже у наступному випуску новин о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці, а також на нашому сайті UA Тернопіль. Залишайтеся із Суспільним.